Ямы, ямы, ямы. Сколько? Вон, пошло, сколько пошло, пошло. Глянь. Угу. Снимай. Вот. Ты бачишь, что рубится? Вот это все ямы. Ти бачиш? Ти посмотри. Значит, розкажіть, це коли цей снаряд до вас вірвався? 21:30. Вчора, да? Ввечері, да. Добре, з якої сторони він от прийшов? От звідтіля, з Дезерхеї. Дезерхеї, це що таке? Це завод резинотехнічних. Завод резинотехнічних ізделів, це територія Донецька. Це їхня територія, да. Ось, дивіться. А бабушка сиділа, смотрела в окно туди, як ці пушки палять оттуда. Да. І ви кажете, що це касетний снаряд, да? Касетний боєприпас. А по чому ви знаєте, що це саме касетний? А чого ж ми знаємо? Смотрите, він прилетів, коли розірвався, розривається. Бах, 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 вот эти вот вибухи сразу. І він посилає оті вот свої. Угу. Вот это ж вікна, бачите? Вон, да. Там старі стіни заделали. Оце все, а вон дивіться, що робиться. Угу. Ой, мама рідна. Бачу. Побила птицю. Багато ми... побила? О, там ще не розбирали, кричала багато під тими, бо дуже великий. Це в курятник ваш, так? Так, да, це ж курятник. Бачите, що зробилося. Угу. Оце куди, і вони, ой, мама, як, а забор, бачите, що з забором, ну забор. Тут... Ну забор ще куди не йшло. Клітка, он з неї, що зробилося. Угу. Я бачу. Ой, Боже, Боже. А дуже... раніше використовували такі касетні боєприпаси, ну, у вас? Попадали? Два рази вже тут. Я слышала уже несколько раз, но я сначала понять не могла, что. Мы уже, знаете, как знаем, когда мина 82-го, 82 мм, когда 120 по звуку знаем, подают, когда гаубицы уже стреляют, пулеметы крупнокалиберные, когда грады. А вот это вот началось несколько дней назад, вот эти вот снаряды начали падать. Я сначала же, я понять не могла, что это такое. Что, один выбух, уши. Да, вот так. Пах, а потом тра-та-та-та-та-та, как из пулемета они. Угу. И вот еще у одного соседа тоже, у Гены попало. Нет, вы отсюда сейчас не увидите. А у Гены Спицына, у него тоже в кухню попало. Кухню. Вот точно такой снаряд, да. И вы кажете, что оно со стороны Донецка само летит, да? Да, а какая-то, это, мы, просто, Лен, мы местные район? Жители. Это Куйбышевский район. Куйбышев. Это Куйбышевский район города Донецка. Ну, дивіться, там находится забором, Донецкий завод резинотехнических, где делали взрывчатку раньше, снаряды делали. Угу. Это было градообразующее, бюджетообразующее предприятие Куйбышевского района. Угу. У нас тут вот все, вот кто здесь живет, бачишь? Они дивись. Все там работали. Глянь. Угу.